За добру справу, зроблену на користь громади, можна отримати додаткові кошти. Це тема дня. Ми з Оксаною Фіновською вітаємо усіх. Як стати партнером ПРООН, взявши участь в обласному конкурсі кращих практик? Спілкуємося, власне, з організаторами цієї затії. Знайомтеся, регіональний координатор ПРООН з досягнення цілей сталого розвитку в Хмельницькій області В'ячеслав Третяк та керівник інформаційно-аналітичного центру Агенції сталого розвитку Анна Гаврилюк. Добрий вечір. Отже, В'ячеславе, на Хмельниччині оголошено конкурс кращих практик. Роз'ясніть, будь ласка, про які практики йдеться, що це за конкурс? Конкурс оголошено у 2019 році. Це обласний конкурс, який називається «Змінюй світ, досягай 17 цілей сталого розвитку». Він оголошений повністю по всій області. Основна мета конкурсу – це популяризація цілей сталого розвитку, 17 цілей сталого розвитку, і виявлення кращих практик, які є, які реалізовані в нас на Хмельниччині, і поширення цих кращих практик. З тим, щоб можна потім було їх показати, презентувати і повторити, реплікувати в інших громадах, в інших районах. Також... Про які кращі практики йдеться? Це якісь проекти реалізовані? Що вони собою мають представляти? Так, це мають бути реалізовані проекти, які були впроваджені в період з 1 січня 2018 року до 28 лютого 2019 року. Якщо такий проект, наприклад, в громаді був реалізований, в школі, в садочку, наприклад, в громаді, його можна представити і написати, і подати на конкурс. Це може бути учасником і бюджетна організація, і якась громадська ініціатива, так? Так, головне, щоб це були неприбуткові організації, може бути бюджетна установа, може бути громадська організація, можуть бути сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, можуть бути ініціативні групи мешканців, які хочуть подати так само проєкт, який вони реалізували. Це можуть бути представники шкіл або садочків, університетів. Якщо якісь із напрямків, які вони реалізували, є інноваційним, цікавим, потрібним для громади, і саме головне, відповідає одній із цілей сталого розвитку, його можна подати нам на конкурс. Комісія буде його розглядати. Заявки приймаються до 5 березня. Потім з 5 по 19 березня будуть оцінюватися. І 21 березня ми плануємо провести такий регіональний форум по сталого розвитку у Хмельницькій області, де запросити учасників конкурсу, де запросити переможців конкурсу так само, щоб вони презентували свої ідеї, поділилися своїм досвідом, щоб ми побудували таку мережу партнерів ПРООН у Хмельницькій області. З тим, щоб потім ми разом змогли впроваджувати мережеві проекти, змогли впроваджувати більш якісні проекти в нас в області для досягнення 17 цілей сталого розвитку. А от Агенція сталого розвитку є партнером, так, в реалізації цього конкурсу. Пані Анно, а раніше ж реалізовували в Агенції сталого розвитку, ну, подібний проект, так, із міні-грантами. Що то був за проект? У 2017 році з 17 липня по 17 жовтня ми реалізовували проект «17 міні-грантів від АСТАР». Суть цього проєкту або мета проєкту зводилась до того, що це було основне донесення та популяризація цілей сталого розвитку ООН серед мешканців Хмельниччини. І ми розуміємо, що сталий розвиток, він собі уособлює три складові. По-перше, це економічна, по-друге, це соціальна і екологічна складова. І вони всі поєднані в цих цілях. І тому при реалізації проєктів обов'язково враховується цей факт. Заявки, які ми отримали, вони є унікальними, тому що люди долучилися до розуміння потреб своєї території. І відповідності були зібрані такі заявки, ми навіть і не очікували, які результати ми отримали. Всього в нас було зібрано 97 заявок із 17 районів Хмельницької області. І при оцінюванні важливу роль відігравали такі критерії. Це відповідність проєкту заявленій цілі, оригінальність проєкту, реальність бюджету, поширення ефекту на громаду і територію. І найбільше всього заявок в нас було з Шепетівського району, потім йшов Хмельницький і Яромлунецький. Але... А от ми детальніше поговоримо про суть тих от реалізованих проєктів. Але я хочу порівняти. Тоді виділялися кошти на реалізовані проєкти, так? Були міні-гранти. Так.
А в цьому випадку ми говоримо про вже реалізовані проекти. Вони між собою будуть змагатися, так, пане Вячеславе? Так, тобто в даному, в нашому зараз конкурсі, який відбувається, ми не будемо виділяти кошти безпосередньо на реалізацію майбутніх проєктів. Тобто це мають бути проєкти, які вже фактично впроваджені і отримали вже результат. І маємо вже результат цих проєктів. Переможці конкурсу будуть нагороджені цінними призами. Тобто конкурс проводиться в нас за підтримки Хмельницької обласної державної адміністрації, Хмельницької обласної ради, тому що у нас підписано з програми розвитку ООН, підписано меморандум про співпрацю з досягнення цілей сталого розвитку. В межах цього меморандуму ми проводимо такий конкурс. І так само нашим партнером виступає громадська організація АСТАР, яка має значний досвід на Хмельниччині в впровадженні проєктів зі сталого розвитку. І ми їх разом реалізовуємо цей вже новий конкурс кращих практик. Ці кращі практики будуть зібрані. За перше місце у нас цінний приз, грошовий приз 3 тисячі гривень. Два других місця плануємо, це будуть по 2 тисячі гривень. Три третіх місця по 1000 гривень. І також в нас будуть заохочувальні призи. Тобто ті роботи, які будемо бачити, що вони також цікаві, ми за рішенням конкурсної комісії можемо нагородити їх так само, наприклад, такими фірмовими футболками. В нас будуть фірмові футболки. Це фірмові футболки ПРООН, логотип ПРООН і глобальні цілі сталого розвитку, логотип глобальних цілей сталого розвитку. Тобто громади отримують такі футболки, ті, хто подавався, і зможуть ще отримати такі фірмові значки, які так само будемо презентувати як заохочувальні призи для вже не переможців конкурсу, а тих, хто, щоб відзначити так само роботи учасників самого конкурсу. І от коли йдеться про гроші, так, які будуть призами для переможців, чи якось окреслюється, на що вони мають витрачатися, чи це на розсуд тих, хто переможе? На розсуд тих, хто переможе, вони можуть, ми сподіваємося, що вони їх реалізують далі на розвиток своєї організації і для подальшого впровадження проєктів, цікавих проєктів зі сталого розвитку. І що ж таке 17 цілей сталого розвитку, пане Вячеславе? 17 цілей сталого розвитку – це їх ще називають глобальними цілями. Це загальний заклик до дій, спрямованих на те, щоб покінчити з бідністю, захистити планету і забезпечити мир і процвітання для всіх людей у світі. Ці 17 цілей були прийняті 25 вересня 2015 року. 193 країни, члени ООН, прийняли ці 17 цілей. Вони з 2015 по 2030 роки будуть впроваджуватися. І це 17 цілей, наприклад, така ціль, як подолання бідності, подолання голоду, міцне здоров'я і благополуччя, якісна освіта, гендерна рівність, наприклад, 16-та ціль «Мир і справедливість» – сильні інститути. І всього їх є 17, і по цих 17 цілях впроваджуються різні проекти. Україна долучилася до цього процесу. Так, в 17-му році проводилося Міністерством економіки та торгівлі проводилася велика серія круглих столів, серія консультацій. І була підготовлена доповідь, яка була представлена урядом України в 17-му році, у вересні 17-го року, де були визначені індикатори і основні показники з досягнення цих 17 цілей сталого розвитку. Тобто по кожному із цих 17 цілей зараз визначені завдання і зараз визначені індикатори, тобто як їх можна буде оцінити. Таке оцінювання буде здійснювалося 15, 20, 25, кожні 5 років і 30 роки. І будуть дивитися, як кожна із цілей впроваджується в життя. Якщо, наприклад, взяти, щоб так практично було, от, наприклад, ціль подолання бідності. Світовим банком визначено, що в день це орієнтовно десь $1.25 має бути, якщо менший дохід, то це вже за межею бідності рахується. У нас в індикаторах, які визначені по Україні, стоїть зараз не менше $5 дохід на особу в день. І це буде оцінюватися, як ми досягаємо цього показника. Очікуємо, що на 20-й рік цей показник буде досягнуто і Україна буде розвиватися в даному
в даному напрямку так само. Пані Анно, ви вже використовували, реалізуючи ті міні-грантовий той проєкт, так, використовували індикатори, я так думаю. Я подивилася звіт Астару про ті 17 міні-грантів. Бачу, ви про це зауважували вже, що переможці були найбільше от з трьох районів, і бачу, що практично з усіх районів області брали участь, і найактивніших ви назвали. А з якими проектами перемагали? От які вам запам'яталися, які були найцікавішими, найоригінальнішими? Ну, мені, по-перше, хотілося би зазначити, що взявши участь в проєкті, кожна людина могла переконатися, що вона є спроможною вирішувати проблеми людства, але на локальному рівні, в своєму районі, в своєму місті, в своєму селі, на вулиці, в дворі, коли, наприклад, була заміна лампочок в одному з проєктів. І тепер відповідаючи... Галедівські лампи, так? Да. І хотілося би зазначити, що в нас найбільш популярним напрямком це була третя ціль – це забезпечення здорового способу життя та сприяння благополуччю для всіх в будь-якому віці. Це найбільше заявок, да? Найбільше проєктів було? Так, це найбільше, за цією цілею було найбільше виграних проєктів. Але вони були різноманітними. Це стосувалось і спортивно-оздоровчий майданчик для учнів початкових класів, і туризм – це здоров'я, зокрема, з Донаєвецького району, коли подавала заявка. Потім «Теплом зігріємо серця» – Теофіпільський район, коли подавали заявки на створення, відповідно, забезпечення відповідних умов для дітей-інвалідів. Потім Rest for Bicycle – це популяризація, відповідно, здорового способу життя і розвиток туристичного напрямку в Хмельницькому районі. Або оперативна медична допомога. Ну, як не дивно, але ми вважаємо, що своєчасність забезпечення і відповідність на виклики є важливою умовою. І, відповідно, було придбано мобільний телефон з карткою. Але такі маленькі кроки, вони поступово людям стає зрозумілим, що можливо міняти, але починати треба свого дому, своєї оселі, своєї вулиці, своєї району. А які з цілей були незатребуваними зовсім? Чи були взагалі такі? Я можу сказати так, що не попали в кількість виграшних заявок. Це п'ята ціль – гендерна рівність, шоста – чиста вода та належні санітарні умови, сьома – це доступ та чиста енергія, потім десята ціль – скорочення нерівності, сімнадцята – партнерство заради сталого розвитку. Тобто заявки, в нас було 97 заявок, але враховуючи критерії і бюджетність цього проєкту, от ми відібрали саме ці заявки. А як вважаєте, чому саме оці перелічення вами не були ну, чому не відповідали от саме цим цілям, ті проекти, які подавали? Якщо відкинути критерії? Да, ми ж орієнтувалися на критерії в більшості випадків, тому що основні критерії цим. Да, тому що ми, наприклад, при відборі заявок в нас проект не покривав витрати на оплату праці, не покривав витрати, наприклад, на певні бюджетні розходи, але передбачав оплату перевезення, витрат на пальне для транспорту, інструменти, обладнання та інші речі. Тобто ми виходили з нашого загального бюджету і відповідності намагалися знайти дійсно такі унікальні проекти, унікальні родзиночки, які дійсно могли прикрасити і популяризувати цілі сталого розвитку. Такого унікального одного проекту. Мені важко говорити, тому що кожен проєкт є унікальним. Але ті проєкти, які мені подобаються, наприклад, маринування та консервування овочів для харчування комунального закладу соціального заходу. Як ви, ну, така, да? Але це підпадає під ціль не голоду. Люди своїми силами, долучившись до даного проєкту, створили умови, щоб забезпечити людей відповідними, виходить, консервацію на зимовий період. Потім друга ціль, коли люди об'єднували для того, щоб зробити свою територію чистою, береги річки чистою,
Це так само є унікальним проєктом. Потім для дітей було виграно поїздку міста Кам'янець-Подільський. Це, зокрема, Дуневецького району. Тому що це є важливе, діти – це наше майбутнє. І впроваджуючи і популяризуючи ці цілі серед підростаючого покоління, ми розуміємо, що вони так само будуть розуміти і берегти свою країну, свою вулицю, свій будинок, свій дім, свою родину. І дякую вам. Повертаємося до конкурсу кращих практик, який зараз триває в області. Скажіть, чи є вже перші заявки на участь у цьому конкурсі? Так, вже є. І я хочу підтримати свого колегу, тому що великі перемоги – це система маленьких перемог. І той конкурс, який от проваджувався колегами у 2017 році, це якраз маленькі перемоги. І тільки разом ми зможемо досягти і 17 таких глобальних цілей, які ставить перед собою наша країна в тому числі. Через те, ці проекти, які ми шукаємо, ми хочемо, щоб вони були унікальними. Зараз ми вже отримали таких 6 проєктів. Поки що конкурсна комісія ще не засідала, тому що йде процес збору проєктів. Хочу сказати, що потім, коли будемо оцінювати проєкти, то будуть у нас наступні критерії. Максимальна кількість балів, яку можна буде набрати, це 17. Набрати їх можна буде по наступним критеріям. Це відповідність конкурсної роботи не менш ніж однієї з цілей 17 цілей сталого розвитку, це до 2 балів. Це інноваційність ідеї, покладена в основу реалізованого проєкту, щоб проєкт був інноваційним, це до 5 балів. Це соціальна значимість для регіону, тобто щоб цей проєкт мав якомога більший вплив на регіон і на мешканців регіону, це до 5 балів. І можливість узагальнення та поширення практичного досвіду до 5 балів. Тобто те, що я казав, що хочемо, щоб дані проєкти була можливість реплікувати, повторити в інших громадах. Якщо взяти серед проєктів, які подані, ну, цікавий проєкт, наприклад, зараз поданий, проводять організація, проводить фестивалі, і під час фестивалів вони забезпечують збір та утилізацію сміття, забезпечують для людей з особливими потребами можливості бути серед, можливість послухати також концерт, це робиться помост, робиться для них помост, на який вони можуть приїхати і подивитися концерт, і таким чином залучитися так само до культурно-просвітницьких таких заходів. А уточніть, будь ласка, цей проєкт звідки? Це проєкт з Хмельницького подали такий. Так само, наприклад, я спілкувався, планують подати проєкт. Це так пару прикладів, що можливо буде, що можливо подати. Так само вчора, наприклад, я спілкувався, планують подати теж цікавий проєкт по освіті. Ну, не буду поки що його називати, але по освіті з Кам'янця-Подільського планують подати. Серед проєктів, які можуть бути, наприклад, от якщо говорити про подолання голоду, про економічне зростання, наприклад, 8-ма ціль – гідна праця та економічне зростання. Ми в своїй роботі підтримували, були сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. І один із таких кооперативів, наприклад, якщо такі кооперативи є в нас на території, вони так само можуть подаватися. Один із кооперативів, люди зібралися, створили молочний сільськогосподарський обслуговуючий кооператив і зараз збирають молоко і переробляють його, тобто роблять м'які сири, отримують додаткову вартість. І ця додаткова вартість – це їхнє економічне зростання, це їхня гідна праця і економічне зростання. І таким чином такий проект має право на життя. Або, наприклад, проект, дуже гарний проект, сподіваюся, він теж буде поданий до нас на конкурс. Наприклад, я бачив, реалізується в місті Шепетівка фронтмен, де люди, воїни після воїни АТО створили кооператив і роблять мед, і цей мед упаковують у гарну упаковку і так само продають. І це економічне зростання і так само гідна праця. Дуже гарний, наприклад, такий приклад. Тобто такі от цікаві інноваційні проекти ми шукаємо, ми хочемо їх бачити. Це можуть бути і проекти по інклюзивній освіті, наприклад, які буде підпадати під якісну освіту. Це можуть бути проекти якісь унікальні, які роблять наші бібліотеки, школи, які впроваджують освітні, наприклад, проекти. Тобто ми чекаємо цікавих проєктів. Так само це можуть бути проєкти по доступній та чистій енергії. Можливо, використовуються вітряки або використовуються сонячні батареї, встановлені на будинках, на закладах
будинках культури, наприклад, чи закладах, чи школах, чи так самих садочках. Якщо такі приклади є, це є вже доступна та чиста енергія, яка підпадає під цьому ціль і забезпечує так само якісну освіту, наприклад. Тобто вже дві цілі зачіпаються, його можна подавати на наш конкурс, такий проект. А навіщо вже реалізованим проектам змагатися між собою? Тому що ми хочемо виявити, конкурс і заключається в тому, що ми хочемо виявити унікальні проекти, так як я казав, які можна повторити, які можна реплікувати. І це такі родзинки, які ми хочемо виявити з тим, щоб їх популяризувати, ці проекти, як вони впроваджуються, як вони народжувалися, ці проекти, як вони реалізовувалися життя, з тим, щоб потім інші наші громади могли такі проекти в себе повторити і реалізувати. І таким чином ми хочемо, друге наше завдання, таким чином ми також хочемо знайти партнерів ПРООН в області і з ними в подальшому співпрацювати і реалізовувати проекти спільні. Хто визначатиме переможців? Переможців у нас конкурсна комісія. До конкурсної комісії входить я як регіональний координатор ПРООН з досягнення цілей сталого розвитку Хмельницької області, входить голова організації АСТАР Демчук Олег Віленович, входить представник від обласної ради, наша контактна особа Панасюк Микола Васильович, входить від обласної державної адміністрації Грабовський Андрій Володимирович, від партнерського у нас університету управління та права Терещенко Тетяна Васильівна і від київського офісу, нашого центрального офісу, Дієва Тетяна Сергіївна. Тобто 6 людей, які будуть конкурсні комісії, які будемо, разом з якими будемо вивчати проекти, виставляти бали, і потім буде прозора система оцінювання, ми потім її покажемо, висвітлимо і таким чином шляхом ранжування визначимо кращі проекти, які були подані на конкурс. Сподіваємося, що таких проектів буде багато. Тобто зараз їх є вже 7, але сподіваємося, що їх буде більше. Це тільки початок конкурсу. Конкурс, я нагадую, триває до, приймається роботи в нас до 5 березня. І ще є час їх надіслати. Тому закликаю всі громади, в кого є цікаві проекти, подивіться про цілі сталого розвитку, почитайте на офіційному, вони представлені на офіційному сайті програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні, яка є ключовою агенцією ООН з досягнення цілей сталого розвитку. Вони представлені офіційно на цьому сайті, ви можете з ними ознайомитись, почитати, зрозуміти, що це за цілі, і один із проектів подати нам на конкурс. І Анно, В'ячеслав зауважив про те, що в конкурсній комісії буде керівник АСТАРу, оскільки ми вже говорили про те, що ви маєте досвід з визначення переможців. От в цьому конкурсі АСТАР в першу чергу звертатиме увагу на що? Ну, ми хочемо сказати, що наш досвід в проведенні такого конкурсу, він слугуватиме для того, щоб зрозуміти, які вже були реалізовані проекти, як рухатись і комунальним підприємствам, і громадам. А на які нашому критерії звернете увагу в першу чергу, щоб визначити обов'язково переможця? Я хочу зазначити, мені дуже подобається при відборі проєктів, це поширення ефекту на громаду, це є важливим, тому що ми розуміємо, що сталий розвиток, він і передбачає, що це є стійкий, стабільний розвиток. І саме це є найголовнішим, коли кожен буде проходити чистою річкою, коли будуть пити в шкільних їдальнях кружками, цілими кружками, коли не будуть забувати про наших чотирилапих тварин, зокрема, як було в одному з наших проєктів, коли будуть популяризувати здоровий спосіб життя. Тобто це є важливим. І, В'ячеславе, ви на початку зауважили, що до участі в цьому проєкті, в цьому конкурсі можуть бути залучені проєкти, реалізовані впродовж минулого року і до 28 лютого цього року. Так. Тобто ще є час, хто не встиг, а хоче, то ще може встигнути щось зробити, так? Угу. Так, якщо є ідея, яку ще хочуть реалізувати, наприклад, що можна швидко зробити, можливо, якийсь цікавий просвітницький захід продумати по цілям сталого розвитку. Це може бути захід, наприклад,
ну і виставка якась цікава, але щоб вона була унікальна, скажімо, можливо, використання якихось унікальних технологій на цій виставці з метою популяризації цілей сталого розвитку. Це може бути, ну, це можуть бути любі проекти, які цікаві насамперед для громади, яка їх реалізує. І вони мають бути інноваційні і дивитися, щоб вони були цікаві для інших громад з точки зору повтору, ну, тобто реплікації цих проєктів в інших громадах. Я вам дякую, що завітали. Дякую за роз'яснення. Дякую. Всім дякую за увагу. На сьогодні це все. Завтра у цій же порі чекатиму вас із новою темою. Нехай щастить!